Стоять, вицелюй там. Винюхуй. А ну, ребят, ой, тихо-тихо-тихо. А ну, ребят, дай-ка я понюхаю з цієї сторони. О, шикарно. На тобі ответочку. Блін, не спів, дядя, не успів тобі спасти, короче. Во, щас єп'ятий там буде плакати. Плакати і кричати буде. Щас ти будеш там плакати і кричати, єп'ять. Лянь, ти вже плачеш і кричиш. Ух ти, яхтір, ти опасний там. Яхтір опасний. Яхтір теж буде плакати і кричати. О, привіт, єп'ятий. Де там той яхтір? Яхтір. Ти тут? Ти тут. Я ще ближче під'їду, яхтір, чуєш? Яхтігер. Нету його. Ау, оу. Хорошо. Припекло чуть-чуть. Вешка. Ти спиш? Я поняв. Я тоді йду на таран. Щас по бакам дам. Раз. Щас ще раз на таран. Опа, так. О, ВВшка. А, не, он не это. Ти поняв, як прет? На стоковій пушці. Ти поняв чи ні? Вообще дурдом.